Пані Добанова, щоранку наш ефір розпочинається з хвилини мовчання, аби пам'ятати про те, якою ціною нам дасться майбутня перемога. Сьогодні ось така історія. На фронті загинув заслужений артист України, соліст балету Національної опери України Олександр Шаповал. Як повідомили у Національній опері, він поліг у бою біля Майорська Донецької області. Шаповалу було 47 років. Він був солістом Національної опери з 13 по 21 рік. Він та початку повномасштабної війни став на захист України в лавах Збройних сил нашої держави. Вічна слава та пам'ять захиснику України.